Рашисти розгорнули пускові установки «Іскандер-М» за 60 кілометрів від кордону України у Білгородській області на Слобожанському напрямку. І про це йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу. На тому ж напрямку ворог збільшує угруповання військ, перекидаючи та зосереджуючи додаткові підрозділи. На Донецькому і Таврійському напрямках ворог здійснює вогневий вплив на позиції наших військ із застосуванням мінометів, ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню по всій лінії зіткнення. Активізував наступальні і штурмові дії на Сєвєродонецькому, Курахівському та Попаснянському напрямках. Ідуть бої в районах населених пунктів Зарічне, Рубіжне і Попасна. На Сєвєродонецькому напрямку ворог навів понтонні переправи через річку Красна. На Авдіївському напрямку нарощує систему протиповітряної оборони. На Маріупольському напрямку противник продовжував здійснювати вогневий вплив та блокувати наші підрозділи в районі Азовсталі, міста Маріуполь. Завдає авіаційних ударів, зокрема, й з літаків дальньої авіації. Використовуючи залізничне сполучення, противник робить спроби налагодити логістичне забезпечення військ.